Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тому що у нас сьогодні дуже поважна гостя, людина, яка у нас, по суті, зараз уособлює собою, в певному сенсі, громадський контроль за діяльністю Міністерства оборони і все, що там відбувається. Тому що ця людина дуже відомий волонтер, дуже відомий діяч, я би сказав так, як це правильно сказати, системи забезпечення нашої армії, причому ще з 2014 року. І все це пані Дана Ярова. Я забув сказати, цей орган у вас називається Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони. Так, правильно? Правильно. І пані Дана там якраз займається, не повірте чим, саме тим, що ви подумали. Хай кожен додумає сам, що я мав на увазі. Ну, давно, ну як давно? Ти тут у нас була, здається, десь місяці півтора чи два тому. Я була ще за кадиції. Його вже не було. Вже чи не просто було. Ще не було умірами, давай так скажемо. Ти ні, між достарствуваннями, да, десь так я була. І я тоді розпочну питання номер один. Твої враження від нового, ну як він уже не супер, той новий, ну, порівняння Резніков там новий, міністр оборони. І хто з них, як тобі здається, я не знаю, спитати гірше, краще? Ну, в общем, яка між ними різниця? Між Резніковим і Умєровим? Ти знаєш, ти пам'ятаєш, що були в мене такі друзі деякі, які потім пішли в партію «Слуги народу» на виборах 2019 року. І тоді мені один з лідерів партії «Слуга народу» сказав таку фразу. Вона мені дуже запам'яталась. Відбувається перехід від, я на російському скажу, бо вона складна, йде переход від безсознательної некомпетентності к осознаної некомпетентності. З цього можна почати. Я так думаю, ти хочеш дізнатися, що ж таки змінилось в Міністерстві оборони власне за цей час. Значить, за цей час Міністерство оборони таки народило агенцію по тиловому забезпеченню. На чолі з Арсеном Жумаділом. Так, на чолі з Арсеном Жумаділом. Але поки агенція, якщо ти мене спитаєш, а хто там на перший квартал торгував їжу, це воду запустили, торгувало Міністерство оборони, департамент державної закупівель, колегіальний орган, який я представляю. Який має бути розформований, по ідеї. Ну, звісно ж, там буде... Він має бути департаментом політики закупівель. Політики закупівель, так, але це ж не закупівлі. Ну, так. Розумієш, закупівлі – це Жумаділо. А закупівлі – це Жумаділо, так. І, до речі, якщо у нас рішення приймалося, ну, ти ж пам'ятаєш, до нашої появи був Богдан Хмельницький, який очолював департамент, він зараз знаходиться в СІЗО, у нього 6 або 7 підозр, я вже втомилася рахувати, яка кількість. А замість нього створили колегіальний орган, в який ходить 14 людей і представник громадськості, я в тому числі. І цей колегіальний орган виносив рішення, ну, по суті, колегіально, ти ж розумієш, так? Тобто ми вийшли на Прозоро, там йдуть торги, потім ми розглядаємо документи і колегіально приймаємо рішення. В системі, коли це задіяні люди з різних підрозділів Міністерства оборони, які про існування один одного навіть не знають, плюс громадський контроль. Ну, підкупити, слушай, 14 людей, що вони проголосували однаково, ну, якось, ну, таке собі, знаєш, ну, дуже маленький відсоток такої ймовірності. Тому хочу сказати, що от всі торги, які за останні 6 місяців відбувались, вони відбувались більш-менш нормально. І, якщо чесно, зараз мені готують саме, я дуже люблю математику, ти знаєш, саме цифри заощаджених коштів. До речі, те, що ми зекономили на харчуванні, було перекинуто, харчування – це ж захищена стаття видатків, було перекинуто на паливно-мастильні матеріали, я ще Мінфін ходила відстоювати цю перекидку, і клятвенно завіряла представників Мінфіну, що на харчування армію ми більше не попросимо в цьому році. І це дало нам можливість закрити четвертий квартал по паливу для всієї армії по 2023 року. Взагалі, ти знаєш, якщо підходити з точки зору там якогось прагматизму і рахування коштів, а давайте все-таки усвідомимо, що рахуємо, поки ми кошти не тільки свої, я
надіюсь, воно і далі буде, що будемо рахувати кошти ще, як зараз рахуємо, платників податків Сполучених Штатів Америки. Якщо до цього підходити дуже прагматично і дуже зважено, то можна економити, то дійсно можна закупляти нормальної якості, або відновлений 375-й наказ по прийомці по якості. Ти пам'ятаєш, там я зцепилася з міністром юстиції трошки, але ми порозумілися, за один день він нам його погодив, заюстував, і прийомка відбувається зараз на таких же самих умовах, як вона відбувалась до початку повномасштабного вторгнення. Зараз ці закупівлі перейдуть в агенцію, але порядку взаємодії між агенцією, Генштабом і Міністерством оборони ще поки немає. Найголовніше, бюджету на цю агенцію ще нема. Вона отримає фінансування тільки з 24-го року, я правильно розумію? Ти розумієш, там взагалі, там, ну якщо ти мене спитаєш, хто знає, що відбувається в Міністерстві оборони, я тобі скажу, ніхто. Може, Господь Бог не знає. А Умєров? Ну, його ж немає, він же на Рамштайні. Мені здається, він почав повторювати кар'єру Олексія Юрійовича. Тобто міністр закордонних справ, міністр оборони? Ну, якось так, Але це мені зараз здається, да? Це там, давайте так, це не моя позиція, як людина, яка в Міністерстві оборони працює, хоч на громадських засадах, все одно. Це моя особиста, може це не так. Може, а я хто ж рішення приймає тоді? Рішення приймають зами по напрямкам. Якщо ти пам'ятаєш, ми їх дуже довго чекали, але таке рішення приймають вони. І, скажімо так, як все це буде працювати, коли воно запрацює в тому вигляді, в якому ми хотіли б, щоб воно запрацювало. Скажімо так, агенція – це просто калька з агенції Сполучених Штатів Америки, але є одне але, про яке поки ще чомусь антикорупціонери, які топили Олексія Юрійовича, не кричають зараз. А така фішка є в тому, що в статутах, положеннях агенції в Сполучених Штатах Америки є така норма. До речі, її коли скопіпастили і зробили агенцію по зброї, ти знаєш, яка існує вже півтора року, але вона тільки ось четвертий квартал 23-го року почали щось заключати договори, щось закупати. Це агенція оборонних закупівель. Да, там, де Пікузе, наш улюблений Володимир. Да. Про нього окрема історія. Значить, це калька була з агенції Сполучених Штатів Америки, але там досить чітко прописано, і це дуже правильно. Там прописано, що агентські послуги, це ж державне підприємство, да? Агенція отримує лише з контрактів, які заключаються за кордоном Сполучених Штатів Америки. Все, що стосується території Америки, да, все, що виробляється на території Америки, закупляється Міністерством оборони Америки. Чому так? Тому що дійсно, коли виникає потреба, є технічні умови, у кожної країни вони свої, в якомусь виробу треба їхати дійсно за кордон, треба моніторити ринок, треба дивитися, звідки можна завести, прораховувати логістику, здійснювати митне очищення, завозити собі на склади, перевіряти, тільки потім передавати Міністерству оборони. Зрозуміло, за що йде агентська послуга. Да? Зрозуміло. А в випадку агенція по тому забезпеченню, боже, зараз я не знаю, мене до вечора з'їдять, але то ж таке, господи, коли ж ми не бревірували, да? Якщо хтось почує і зрозуміє, в чому негатив цієї історії, в тому, що в агенції по закупівлям по тому забезпеченню заклали 0,4% агентських послуг з кожної одиниці товару, яка буде закуплена агенцією. Бюджет по тилому забезпеченню у 23-му році складав, ну це ж не таємні цифри, це бюджет, можна подивитись, 24-го року, там більша вже сума, склав приблизно 100 ярдів гривень. Ну, порахуй, що таке 0,4%, і ти зрозумієш, який бюджет буде йти на утримання саме агенції. Не так то й мало, я б сказав. Зовсім не так і мало. Слухай, ну це написано в положенні, що Кабміном затверджено. Ну я ж тобі тут не розказую якусь історію, про яку я не розумію. Це законодавство України. Ти розумієш, знаєш, д'явол криється в деталях. Да? Тобто ми зараз бігаємо, кричимо, що ми створюємо агенцію по типу натовських агенцій по закупівлі, але ж ми не хочемо говорити, що ми трошки не так створюємо. Ну, трошки не так. Якби
ці агентські послуги. Дійсно, я взагалі вважаю і неодноразово це казала, що не треба було дві агенції запускати. Треба було запустити одну агенцію, яка займалась би зброєю, тиловим забезпеченням. В тому разі, якщо на території України цього продукту немає, умовно кажучи. Скажи мені, будь ласка, що має зробити Пікузо, коли йому Генштаб замовляє Нептуни? Коли? Об'їздити весь світ і знайти, де виробляються Нептуни? Дати грошей виробнику українському, який виробляє Нептуни. Ну, от і все, так? Да? Дати йому гарантію на 5 років виробництва, там, наприклад. І все, крапка. Да, норму прибутка, місці. Там 6, хоча б 6-7% гарантованих, які держава 100% заплатить при будь-яких розкладах, і дати можливість працювати. Все, крапка. Ну, так? Що треба зробити? Зізвонитись з КБ «Луч», да? І все, на цьому Коростильову, да. Коростильову, да. Позвонити Коростильову і сказати. Добрий день. Да. Ми купляємо, да, така кількість. І відправить ДСК, відправить лист. Так, да, абсолютно вірно. А коли це стосується, наприклад, у нас от новий стандарт по бронежилетам був затверджений в травні 23-го року, і ми запускали вже бронежилети по новим технічним умовам. Постачальники в цей період проходили обстріли, це не швидка процедура, і вийшло так, що у нас, скажімо так, все взяв відомо взяла компанія, але проблема в тому, що вона не справилась з об'ємом, бо це новий виріб. І почалася така свістопляска, і у нас на моменті заявка тилу ще є на значну кількість броні, але всі потужності України, які можуть робити цю броню, вони вже зайняті. В такому випадку Міністерство оборони каже агенції, шановні, всі потужності в Україні зайняті. Зайняті. Да. Будь ласка, от у нас є ще отака кількість броні треба купити. Ось вам технічні умови. Йдіть по світу, шукайте. Тоді зрозуміло, за що люди отримують цю винагороду. На жаль, цього не зрозуміли, чи не хочуть розуміти, чи так потрібно, я не знаю. Я не можу це коментувати, тому що я знаєш, мені б з своїм якось розібратися, ще розбиратися з чужим. Це, я думаю, що наша ТЕР, це може там перший або другий, хто про. Хоча, до речі, деякі економісти, я вже читала, говорять про це, про те, що кожна одиниця, яка буде куплена агенцією, буде збільшена 0,4% її вартості. Ну, якось так. Коли вона запрацює, слухай, по моїм таким песимістичним, по моєму песимістичному погляду, вона запрацює не раньше там другого, третього кварталу. Йо-моє. Повноцінно. Так це ж півроку ще наступного. Ну, так, але ж я ж так кажу, що агенція по озброєнню була створена в липні 22-го року. Тобто півтора року агенції. Тільки зараз, в четвертому кварталі 23-го року, вона щось почала заключати. І, до речі, у них, я ж кажу, у них правильно прописаний статут, все, що на території України, не без комісії, все, що за кордоном, з комісією. Але ж тут, ти ж розумієш, дуже цікава історія відбувається з тим, що ми ж хотіли як краще, але вийшло, як завжди, по-українськи. Да? Тобто стандарти НАТО ми беремо, але ж ми їх імплементуємо по-іншому. У нас існує, ти прекрасно знаєш, спецекспортери вони були, вони в один день стали спецімпортерами. Ми вивозили зброю до повномасштабного вторгнення з початком повномасштабного вторгнення, ми почали багато закупляти зброю. У нас зброя не тільки МТД, матеріально-технічне забезпечення від партнерів. У нас зброя ще закуплена за кордон. Що відбулося в цій історії? Я, до речі, вчора писала допис на цю тему. В цій історії відбувається наступне. Оці три таких самих великі спецімпортери, вони переходять, вони були під Укроборонпром, вони переходять під Міністерство оборони, і вони в трьох плюс департамент державних закупівель Міністерства оборони по зброї. І плюс агенція, ну, давай так, три, це вже державні, да? Плюс департамент 4, плюс агенція 5, і приватний бізнес також, який ліцензований, але ну, у них трошки менше коштів, ніж бюджет Міністерства оборони, тому там на них не дивимось. 5 людей, от уяви. Ринок зброї, взагалі, ти знаєш, я от постійно кажу, що хлопці, слухайте, ви ж не порівнюєте там тилове забезпечення з зброєю. Це все одно, що, знаєш, порівнювати купівлю картоплі з діамантами. Да? Тобто картоплю в кому? Багато хто займається вирощуванням картоплі, особливо на теренах України. А хто знає, що такі діаманти, як їх вибирати,
і таке інше. Що відбувається? Відбувається те, що від... А, чому ж кожному з цих компаній цікаво отримати контракт? Тому що вони живуть на 3%, на встановлено законодавцем, 3% від контракту, який вони собі лишають комісійними. Значить, нас же ми нарахували 5 людей, які бігають на дуже ємкий ринок світовий по зброї, тому що ринок зброї, він дуже вузький, як ринок діамантів, дуже вузький. Вони бігають на цей ринок і по одних тих самих виробниках, і прибігає перший, каже, я візьму міну, умовно кажучи, за долар. Прибігає другий, я кажу, я візьму за 2. Прибігає третій, я кажу, я візьму за 3, плюс рік наперед плачу аванс. Прибігає четвертий і каже, я візьму за 4 і 5 років я з тобою просто заключаю договір, прямі поставки, все. Прибігає п'ятий і каже, так, дивись, я тобі даю 6, 5 я тобі на розрахунковий рахунок кидаю, а 1 я тобі занесу кешем. Так. І 10 років постійного контракту, аванс 100%. Як ти думаєш, які договори підпишуть перші? Ну, ясен перець, який? Останній? Ну, по логіці мали б оплатити той, який дешевше, так? Ні. А тепер повертаємося до Володимира Пікузи. Я мала з ним... Нагадай, будь ласка. Я все нагадаю. Для людей, да, зараз все розкажу. Я з ним мала зустріч, на якій він наполягав тиждень тому. Ти знаєш, я була безумно вражена, коли я вийшла з тої зустрічі. Значить, хто такий Володимир Пікузи? Ну, шановні глядачі, які тебе дивляться, вже ж не один раз чули про Львівський Арсенал, про компанію Альфа польську, про, господі, Прогрес, який через Альфу завозив. Це все, тобто... пані Нана говорить про величезні скандали, зловживання, не поставили величезні контракти мільярдні і не поставили на зброю, і через абсолютно такі от підкладки. Гроші пропали, кримінальні справи є. Ну, це просто, щоб розуміли. Так, кримінальні справи є. До речі, залучили Нацпол, але я не думаю, що ці кошти коли-небудь ми побачимо. Тобто є безнадійна заборгованість Міністерства оборони, вона досить велика. В той час працювали якраз 3 агенції і Міністерство оборони. Оці величезні контракти заключало Міністерство оборони. Оці дебіту... Да. Цей час очолював департамент закупівель зброї. Пан Шарапов? Ні. Володимир Пікузи. А, от так от. Да. І тепер він же призначений. І Шарапов був його, як це сказати, ну, смотрящим. Окей, да. Да? І в якийсь момент, коли вже почали в паблік виходити ці скандали по цим коштам, які пішли в нікуди, Пікузу прибирають з цієї посади і ставлять на агенцію, яка ж не працює ж поки, але зарплату він отримує. Що відбувається далі? Я буквально, от я тобі кажу, я до зброї стараюсь не йти, тому що в мене діти, я жити хочу, тому я не дуже хочу в цьому розбиратися, але так виходить, і на тому тижні я п'ю каву з Володимиром і кажу, Володимир, ну ви свої вже від 8 до 15 років, в принципі, вже не підписувались. А він каже, я не все підписав. Кажу, вам вистачить. Того, що ви підписали, вам вистачить. Ну, на 8 уже хоча б точно. Ні, там на 15 вистачить, перестань. Кажу, давайте так, Володимир, ми з вами, я готова там забути все, що я бачила, да? А ви от сьогодні, зараз, у цього моменту, перестанете красти гроші. От прямо зараз, от сьогодні. Він мені каже, я приймаю ваші умови. Приймаю? Так. Да. Ми вдарили по руках. Взагалі такі історії не розповідаються, так? Да? Ну, як би да, как пані да. Але, Богдан, я виходжу з цієї зустрічі, так. Через годину мені надходить дзвінок, де проплачується контракт на 20% вище ринку, при наявності пропозиції нижче по одному з тому самому калібру. Ну, після цього був скандал, там коні, люди, собаки, медведі, всі. Тхори? Всі, задіяні були всі. Тому, пане Володимиру, я думаю, вам покажуть цей запис, але домовленість розбита з вашої сторони,
тому сорян, так буває. Питання таке. Ну, тобто, дивись, керованість, давай так, щоб я все одно боюся, що багато хто людей не зрозуміє всіх хитросплетінь, які ти зараз пояснюєш. Угу. Давай простими словами спробуємо пояснити. Отже, господина Резнікова дуже сильно звинувачували, мало того, що фактично він, по суті, не керує міністерством, а є зіцпредседателем за його спинами, я правильно кажу, за його спинами є люди, які реально заробляють гроші, мало того, багато хто ще й казав з моїх колег, що ці гроші йдуть на офіс президента, в тому числі. Олексія Юрійовича відставили, прийшов Рустем Умєров. Він, да, дійсно, дуже багато зараз їздить по світу, це факт, там, окей, менше з тим. Що змінилося от з цієї точки зору? Тобто, грубо кажучи, він так само зіцпредседатель? От я просто хочу це зрозуміти, чи ні? Тому що складається враження, що в нього дуже добрі, теплі стосунки з паном Зеленським, Єрмаком, у всякому разі, публічної комунікації. Я не готова говорити, яку роль відіграє в цій історії пан Умєров, тому що я про земне, я про закупівлю снарядів, яких не вистачає фронту. М'яко тобто, мені, як економісту, фінансисту, я перше оплачувала, а з урахуванням того, що бюджет по Україні в Сполучених Штатах ще не проголосований. На превеликий жаль. І не буде. Да. Я дуже боюся до другого, щонайменше тижня січня. Я дуже боюся, що у нас буде касовий розрив. М'яко кажучи. Да, м'яко кажучи. І в цей момент проплачувати при наявності пропозиції нижче на 20%, проплачувати пропозицію вище на 20%. Це державна зрада, я вважаю. Ні, ну я вважаю, що державна зрада. Василь Васильович Малюк, до вашої уваги. Зверніть на це увагу, хоча ви про це знаєте. І я не знаю, хто цим процесом керує, хто його, от коли, знаєш, от воно мені просто падає, я вимушена там співпрацювати з правоохоронними органами, нести їм цю інформацію. Угу. І десь воно там вщухає. Потім на наступний день по іншому калібру, на наступний день ще щось. Ну, слухай, ну я втомилась від цього. Я не сплю ночами, вибачте, мені вже пігулки не допомагають. І коли ти цьому варишся, і, до речі, що для мене стало тим механізмом, якщо ти помітив, я майже 3 місяці, окрім котиків, собачок, філософських текстів своїх на Фейсбуці, я нічого не писав. Я все чекала, що відбудеться цей перехід від неосознаної некомпетентності, осознаної некомпетентності, і далі можна розмовляти. Але, ну, воно не відбувається. Я починаю бачити те, що ми бачили, коли ми зайшли в травні 23-го року в Міністерство оборони і почали лопатити всі договори. Я починаю бачити те саме. Абсолютно те саме. То в мене питання, чи ви не розумієте цих схем? Тоді я вам готова їх розказати, показати, підкреслити червоним олівцем те, що потрібно. Або ви пішли на тих же умовах, на яких був Олексій Юрійович. Я не знаю. І от тепер ми переходимо до теми, від якої, чесно кажучи, тягне блювати вже. Але її неможливо не піднімати. Чому? Тому що, ну, мене, я навіть буду, чесне слово, намагатися зараз не емоціонувати, бо історію про конфлікт між військовим і політичним керівництвом, а тепер, я так розумію, мова вже йде і про конфлікти всередині фактично військового керівництва, це все називається російське ІПСО. Тобто всі, хто це говорить, це російські агенти, про це постійно розказують там спікери Банкової і так далі. Правда, потім ми бачимо те, що робить мадмуазель Мар'яна Безугла, ми бачимо дуже багато чого, але от в результаті, от вчора пан Умєров сфоткався з Сирським і Залужним, паралельно як пан Зеленський поїхав в Америку, яке цікаве співпадіння. Що відбувається взагалі? Але Мар'яна Безугла продовжує гадіти. І буквально вчора людина, от її можна як завгодно сприймати, але ця людина є заступником, на секундочку, секретарем. Да. Секретарем. Секретарем, так, комітету по національній безпеці та оборони Верховної Ради України. Якому безпосередково підпорядковано, ну, не конкретно комітету, да, але комітет наглядає за діяльністю міністерства. І вона напряму, от чергове звернення вже прямо напряму, пане Умєров, звільніть проклятого Залужного, він плохой і так далі. Жодного слова, які хоча б якось закрили оборот Мар'яні Безуглі досі з Офісу Президента за вже понад 1,5 місяці цієї брудної кампанії не прозвучало. Тим не менше, через кожні 2-3 дні виходить заява чергової якоїсь Фількіної контори, яка заявляє там якийсь там антіфейк, чи як вони там називаються, яка розкаже, що всі, хто про це говорить, це прокляті агенти Кремля.
І з того, що можна говорити, що дійсно відбувається в цій царині. Бо я знаю прекрасно, вибачте, друзі, і про те, як ДБР збиралося арештувати в кабінеті Наєва і оголосити йому підозру, що він здав Південь. Я дуже багато чого знаю. Менше з тим, що відбувається в стосунках між політичним керівництвом військовим, керівництвом між Міністерством оборони і військовим керівництвом, що відбувається в військовому керівництві. Бо ти ж чула, да, заяви, і багато хто це підкрив. І це теж уже російські агенти. Юрій Бутус, це ж русський агент, давно, звісно. Про там, коротше, прошу, тобі слово. Слухай, ти таку фразу сказав, із того, що можна говорити. І тут я б замовчала. Ні, не мовчи. Я розумію, що ти можеш сказати, що його казати, якщо воно, звісно. О, так. Ну, давай так. Якщо хтось не знає, досі Мар'яна не... Ну, це не... Это не самодеятельность. Ну, конечно. Мар'яна в силу своїх фізіологічних особливостей не розуміє якихось відтінків, скажімо так, емоційних. І тому вона дуже гарний виконавець. Її от що написали, вона це виконала. Якщо ти не помітив, вони ж йде через день допис там по Залужному, потім по Штефану, потім по Грому, потім по мені, потім знову по Залужному. І ну так от кожного дня там кожного дня ми з нею практично спілкуємось в Фейсбуці. Вона мені особисто, до речі, пише багато. У тебе немає значка топовий прихильник? Ні, вона мені таке не видає. Ні. Я ж дама генерала, вона не може мені таке. Використовуючи цей ефір, звертаюсь до Марка Цукерберга. Подаріть дамі, будь ласка, на Новий рік чи на Різдво, будь ласка, значок топового прихильника Мар'яни Бізоглі. В конце та концов. Вам що, складно, а людині приємно буде. Так. І Мар'яна ніколи не відкриває рота просто так. Якщо ти пам'ятаєш мій конфлікт з нею, то там взагалі була заява подана в СБУ на 5 людей, які мене захистили. І, до речі, нещодавно мені Служба безпеки України сказала, що надійшла наступна заява від Мар'яни Пасовської на мене. Що ти знову продала? Не те? Я не знаю. Ну, хай розбирається. Я дуже чекаю виклик на допит. Кажуть, не хочуть викликати. Ну, що? Треба, хлопці. Хай тобі очний допит з нею. І можна я знімати буду? Пожалуйста. Я готовий заплатити за це багато, чесно. І Мар'яна ніколи не робить, давай досерйозно, ніколи не робить того, що її не задає її, скажімо так, куратор, да, хто її там направляє. І оці нападки, ти знаєш, це ж ігри з свідомістю. Це НЛП-шні технології, це тоді, коли, знаєш, в площину кидається якийсь там тезис, який йде там в протиріччя, да? Ну, наприклад, згадай 14-15 рік, а росіяни не такі, не всі погані, да? Ти розумієш? І понеслось. Хтось один говорить, ти в цей момент там починаєш рвати на собі все, на наступний день ти там вже не так емоціонуєш, потім ти доходиш до стадії, ну, просто придурки, да. А в якийсь момент, коли воно десь в тебе по життю, хтось тобі там допоміг зі сторони Росії, ти починаєш думати, ну дійсно, напевно ж якось не так. Тобто це, шановні, вибачте, ігри з вашою свідомістю. Я знаю особисто людину, яка в партії «Слуга народу» знає всі ці моменти і запускати її. Ти його теж не знаєш. І запускаються. Це для них такий, Мар'яна, такий лакмусовий папір, подивитися, як буде суспільство реагувати на ту чи іншу ситуацію. Наприклад, на те, коли відсторонять Главкома від виконання ним своїх обов'язків. Як до цього ставитись? Я не знаю, як до цього ставитись. До цього це просто треба беземоційно, ну, якось відсікати. Те, що абсолютно така от просто пішла атака на главкома, на його заступників, взагалі на військових, ти помій, та? От просто так, якась демонізація, mm-hmm. да, пішла. Це ж не просто так все робиться. І дуже, я бачила твій вчорашній допис, коли ти виклав фотографії пана міністра і пана головнокомандуючого разом. І пана командуючого сухопутних. Да, і пана командуючого, ну, вчора ж був день, да, сухопутних військ. Чим його і всі сухопутні війська вітаємо. Да. І ти дуже чітко підмітив, що ця фотографія була не для внутрішнього споживача. Зараз, якщо хтось ще не знає, наш президент знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Вже в Норвегії. Вже повернувся. Да? Ну, був викликаний, мені здається, добу тому в Америку. І мав зустріч, не знаю з ким, але ж видно, що не просто так літав. І ця фотографія не для внутрішнього споживача. Це для фотографія для зовнішнього споживача. Якщо ти мене спитаєш, чи існує конфлікт між Міністерством оборони і Генеральним штабом, ну там про розміри, який конфлікт, я не буду розповідати, але так, він є.
він є, недорозуміння є. Скажімо, це політична так, історія чи професійна, давай так скажемо. Ну, слухай, я ж не знаю, з чого вона починалась. Да? Я грубо кажучи, можу бачити... давай без подробиць. Мається на увазі, що знаєш, умовно, понятно, що міністр оборони – це ставленик прямий Офісу Президента. Угу. Керівництво армії, кстати, Залужного теж Зеленський призначав. Я ж не кажу. Вообще-то. У нас квота президента – це главком, це міністр оборони і це міністр МВД. Ну, тобто, я тоді не розумію, тобто, ну, ладно. Просто це опять конфлікт з Залужним, чи там дійсно якісь там різні погляди, може там якийсь там, наприклад, вважають, що неправильно армія щось робить. Давай так, давай відмітимо те, що відбулося, що факт, про що всі знають. Давай по-чесному, Резніков ніколи не втручався в кадрову політику Генштабу. Угу. Ну не було такого. Умєров всього стартанув. Ну, якби для мене, я розумію, що це так прописано у нас в законодавстві, але ж, ти знаєш, в законодавстві ти ж або можеш робити, або користуватися цією опцією, або не користуватись. Mm-hmm. І під час військового стану, особливо людина, яка не була ні в Міністерстві оборони, Умєров, який був головою держмайна весь цей час, коли йшла війна, зараз приходити і говорити, ну, людина не обізнана про всі ситуації, які відбуваються, да? Приходити і говорити, там, буквально два місяці, коли він на посаді, говорити, оця людина не має бути головою ССО, а ця має бути головою ССО. На якій підставі? Ну, тобто, щоб ти проаналізував таке, що ти зробив такий висновок і пішов до президента і змінив керівництво, не ставлячи до відома взагалі генеральний штаб. Ну, тобто, чи була така опція у Резнікова? Була. Чи користувався він нею? Не користувався. Питання чому? Чому зараз Умєров нею скористувався? Хороше питання. Цікаві питання, да? Тому сказати, що це просто, як намагаються нам показати, що це просто там особиста позиція Мар'яни, ну вибачте, вона в Фейсбуці пише, як хто? Як просто Мар'яна, чи як секретар Комітету по нацбезпеці і обороні? Коли вона пише, що Валерій Федорович витрачає час на таких от, як я, незрозумілих жінок, а в цей час Мар'яна його викликала на тимчасову слідчу комісію. Він не прийшов. Біда. Розумієш? Біда. Тому, що я тобі хочу сказати? Побачимо, будемо дивитися, як це далі буде відбуватись. Але, як на мене, ти пам'ятаєш, колись тобі в прямому ефірі розказувала цю сагу про те, що дитину лишили, батьки приїхали, дитина наробила шкоди, і дитині кажуть, грошей не дамо. Да? Оце якраз ми підійшли. Це було півроку тому. Десь так. І ми якраз підійшли до цього моменту, коли денег не дають. Коли все окей, ти дорослий, але коштів тебе більше не буде. І тут уже дитина, або, вибач, йде на три роботи, починає там просто 24/7 працювати і себе нагодувати. І жити, все одно не нагодує. І не нагодує, і жити там, я не знаю, в якійсь общазі, розумієш? І не вчитися, бути там грушиком все життя. Або людина приймає умови своїх батьків і починає вчитися там англійську мову, чи математику, чи фізику. Який є шанс на другий варіант? Я не знаю. Чесно, тобі скажу. Ні, я просто чесно, я от при всій повазі, давайте я від себе скажу, яснін пінь, да, що американці, за моєю інформацією, кілька разів дуже чітко, і останній раз дуже чітко донесли, що Валерій Федорович Залужний є недоторканим і так далі. Але питання навіть не в цьому. Я не можу зрозуміти, на що розраховує пан Зеленський, наш верховний головнокомандувач. Тобто, ну, от ми вже маємо величезну проблему. І як ми будемо з нею виходити? Тобто, ну, а які у нас альтернативи? Я просто не можу зрозуміти. Хто нам дасть снаряди, гроші, зброю, атакмси, хіхаймерси? Ти знаєш це анекдот? Де ти береш гроші? В тумбочці. Я це розумію. А якщо серйозно? Ну, вони ж не можуть не розуміти. Ніхто їм не дасть зараз грошей. Ніхто. Просто цих грошей нікого нема. А може у тих, кого, наприклад, навіть могли би бути, ну, вони взагалі так, якби з нами воюють. Давай ми з тобою пофілософствуємо. Дивись, за часів Януковича, ну, хто не пам'ятає, я все час вела бізнес, знає, як це було весело, задорно і весело. Абсолютно всі були, вибач, вся країна була поставлена в такі рамки. На щучок. Да, на щучок, да. Просто в прямому сенсі цього слова. І всі, ну, знаєш, колективне погодження таке було, да, якби цієї ситуації. Але ж ти бачив, чим, ну, ми всі бачили, чим закінчилось. Тобто українці, знаєш, є таке прислів'я, довго запрягають, але дуже швидко їдуть. Да. І може і в цьому випадку воно буде таким же чином, тому що настрої в суспільстві, вони погіршуються від місяця до місяця. Це факт.
Настрою втома, вже просто там якась загненість. Розумію, я тобі зараз скажу наступне. Я ж тобі казала, в тих етерах зараз сьогодні у нас 13 грудня. 30 грудня кошти, не використані Міністерством оборони, повертаються на рахунки казначейства. Держказначейства. Я тобі казав, я перша вийду в етер і скажу, скільки ми повернули коштів. І розумієш, як можна повернути кошти, коли у нас не вистачає нічого всього? Не вистачає, так. Да. А я тобі скажу, там великі суми коштів. Я не буду казати цифри, звісно, нічого в паблік не буду казати, але я попереджала про це вище керівництво Міністерства оборони. Що це буде просто одна кришка на вашій труні, це буде залишки коштів на рахунках Міноборони в кінці року. Як це взагалі можливо, військові в нашій ситуації, щоб Міністерство оборони мало невикористані кошти? У мене просто трошки голова розривається. І ти розумієш, коли потім люди побачать, скільки вони донатять, скільки збирають волонтери і порівняють з тими цифрами, які були на рахунках невикористані? Тобто навіть не те, що не вкрадені, а просто... Не використані, не освоєні. Це називається освоїти кошти, заключити контракти, підписати договір, взяти на зобов'язання, поставити собі на зобов'язання в казначействі, що ми маємо заплатити цьому контрагенту стільки-то. Да. Фієрія. Добре, раз таке діло, давай тоді от ту тему, яку ти і просила, я і хочу її теж підняти. Державна аудиторська служба. Ой, Боже, це моя улюблена. Мадам Басалаєва. Слухай, ми говоримо про моїх найліпших подружок. Друзі, Мар'яна це перша подружка, а друга, це пані Басалаєва. Друзі, нагадаю, що це ті сама прекрасна структура, яка нам чуть не поклала всю оборонку, коли вирішила, що жодне оборонне підприємство в Україні не має права мати ніякого прибутку під час війни, вообще. І якщо має, то це значить збиток, треба всіх зупинити, всіх. Стугни, Нептуни, так там же пішли то, ДБР, СБУ, пішли кримінальні справи, і воно ж понеслося. Питання вирішилось на рівні Кабміну, криків, воплі, на рівні J7. Да. Після того, як ми в Кабміні не вирішили, я пішла в Верховну Раду і протягнула там оцю постанову Верховної Ради. Що зараз ця прекрасна структура? Пані Басалаєва продовжує працювати? Ну, звісно. Нагадаю, що її пов'язують, не я її пов'язую, але багато було хто, розслідування, що да. Вона, наприклад, людиночка Андрюшеньки Портнова. Ну, відкриті джерела так стверджують. Да, ну, вона ж в миротворці, до речі, да. Так от, до миротворців. В оборонному комплексі України є різні підприємства, які виконують якусь там роль. Скажімо так, зараз буде мова йти про підрядчика КБ «Луч». Угу. Ну, що виробляє КБ «Луч», ми всі знаємо, так? Ракети. Саме головне в ракеті що? Ну, мозги, я думаю. Так, система наведення. Так от, розкажу тобі таку сказочку. Десь 3-4 місяці тому американці передали частину своїх інтелектуальної власності. Про це можна говорити публічно? Так, про це можна. Тобі там не пришиють розголошення державної таємниці? Передали частину своїх інтелектуальних прав одному з наших підприємств. На одне з виробів? Так. І дозволили виготовляти це. На це підприємство приходить пані Басалаєва з перевіркою. А тепер спитай мене, ні, скажи мені, що вона попросила перевірити? Що вона попросила перевірити? Ну, я не знаю, чи використовується за призначенням ті креслення, може, і інтелектуальна власність. Ну, давай, слухай, у нас є закон про аудит, і там досить чітко прописано, що може перевіряти Держаудитслужба. Держаудитслужба можна перевіряти фінансову частину, може дивитись валові витрати, може дивитися, ну, всю складову ціни, да, і говорити, чи є збитки, це ж державні підприємства, чи є збитки, чи нема збитки. Тобто перевіряти фінансову частину діяльності підприємства. Пані Басалаєва запросила абсолютно всю технічну документацію на той виріб, який нам передали американці. Як інтересно. Нафіга питання? Ці документи були передані Службі безпеки України і зараз йде процес. Але пані Басалаєва залишається на посаді керівника, звісно, Державної аудиторської служби. Звісно. А коли її призначили? Десь 19-го? Я не пам'ятаю, чесно кажучи, не знаю. Ага, прекрасно, чудово. Ніяких реакцій з боку там Міністерства оборони, Офісу президента, нічого? Ні, ну я ж тобі сказала, що Служба безпеки України включилась зразу. А голову Державної аудиторської служби призначає Кабінет міністрів? Да. Вже? Да. Тобто при сильному бажанні це один підпис Шмигаля? Один. І вона на посаді? Так. Да.
Цікаво, дуже цікаво. Мені здається, так і переможемо. Да. Ну, слухай, ну у мене, наприклад, немає інших якихось варіантів, окрім того, що це якась ФСБшна операція. Ну, ти ж розумієш, що людина, яка, скажімо так, очолює всього лиш далеко не найперший орган виконавчої влади, над ним стоять цілком конкретні посадові особи. В першу чергу Кабінет міністрів і прем'єр-міністр, ну і так далі. Так же ж виходить. Так ми дійдемо до голови пищової цепочки, да? Угу. Ланцюжка. Що ж у нас голова пищової цепочки? Це цікаве питання. Ну і окей, твоя версія подій. Так я ж тобі сказала. Як на мене, це ФСБшна операція. Прямо. Я про це повідомила Службу безпеки України. Ось саме так. Чи я вважаю, що це ФСБшна операція? Тобто люди прийшли і намагалися тупо просто під... Фієрія, просто фієрія. Ти взагалі забув, про що ми говорили, так? Да ні, я не те, щоб забув, просто я так, знаєш, ну от я це слухаю, і, ну, і от потім я згадую всі ці гучні розмови, там у нас є план, ми переможемо, і то, і сьо, і це. Так, а ти розумієш, що, дивись, Мар'яна ж почала з того, що вона поставила, дорікала главкому, що главком їй не надав план. Вон уже «Нью-Йорк Таймс» план написав, до речі. Станьте, Мар'яна, читайте прес. Ну, про що це говорить? Ну, окей, давай зробимо вигляд, що ми не будемо людям нав'язувати свою точку. Ні, кожен робить висновки самі. Ну, я все-таки, от мені дійсно цікаво твоя точка зору от на що. Я просто не можу зрозуміти, на що розраховує Володимир Олександрович Зеленський з от цим всім... м'яко кажучи, бідламом, який зараз відбувається. Тобто, він не розуміє, що він просто програє війну, і ладно би, ну, то, окей, його, може його цікавить, як і він сам, але якщо він програє війну, то президентом він не буде. І, ну, скажімо так, не буде. Ні при яких умовах, чим би далі там все закінчилося. Ну, я не знаю, це ж, знаєш, це треба... Так, а на що розрахунок? Я не можу зрозуміти. Що? Я також не розумію, і... Єдине, що може бути, це моя така позиція, це мій аналіз, нікому знову ж таки не нав'язую, що може вже йде мова про якісь домовленості, і тому це все якось починають якось спускати, ну, знаєш, опускати цей градус, якийсь, не знаю. Може, готує таким чином суспільство, щоб суспільство нормально прийняло це. А коли ракети по 10 штук пролітають через кожні дві ночі по Києву, це типу теж готують суспільство, да? Ну, що я тобі можу сказати? Да, ну, я пропоную, щоб щось ти все-таки сказала, а що саме, то вже тільки тобі вирішувати, звичайно. Ну, просто я дуже сподіваюся. Дивись, я неодноразово казала тобі в етері, що я не вірю в якусь найближчу перемогу і повернення в кордони 91-го року. Я вважаю, що це буде досить довго і керовано у вигляді розвалу Росії по типу, як розвалювали Радянський Союз. Я думаю, що це дуже довгий процес. І так, як нам обіцяли на початку війни там 2-3 тижні, потім 2-3 місяці, потім ще потерпіть трошки, зараз ми переможемо, такого не буде. Це виснажлива війна, вона вже перейшла в позиційну війну. В позиційній війні виграє та армія, яка має найліпше забезпечення і логістику. Позиційна війна цим відрізняється від війни активної. Це також стадія війни. Ну, як під час хвороби, да, є якісь стадії. Це стадія війни. Але якщо ми програємо в позиційній війні, а це саме йде мова про Міністерство оборони, тому що функція Міністерства оборони – це забезпечення і логістика Збройних сил України. Все, крапка. Більше немає ніяких функцій. Так от, якщо ми програємо, чому ж ми починаємо розмову з Міністерством оборони, бо це, ну, от той пласт, на якому можна щось починати будувати. Якщо цей пласт – це пісок, то що б на ньому не будуй, він рухне. Якщо це пласт не є там монолітним разом з Генеральним штабом, то що б не робив, воно буде падати. І якраз і починали ми розмову з тобою про те, що немає правильного і, ну, скажімо так, задовільного забезпечення армії. Під час активної війни інші якісь чинники під час позиційної війни виграє той, у кого є найліпше забезпечення і найліпша логістика. Все. А ми зараз знаходимося вже в такій стадії війни. Тому
чи виграємо ми цю стадію, чи програємо, ну тут велике питання. Тому що, ти знаєш, ну ніхто ж не вірив у світі, що ми виграємо стадію активну, коли нас за три дні намагалися захопити. Але Україна з цим справилась. А чи справиться Україна з цим, з цією стадією, коли, знаєш, ти пам'ятаєш, от 15-16 рік щось подібне було. Вже якось і не війна, але все одно там йдуть слухай, якісь... Зараз такий масштаб боїв, ти що? Та зараз зрозуміло, Богдан, жахливі але і ми вже, жахливі. Знаєш, переживши там 14 рік, до цих обстрілів також серйозно не відносимось. Ну скажи. Я не бужу дітей вночі, не кажу, йдіть в підвал. Ні, я розумію, я просто знаю зараз, яке пекло на Мар'їнці, яке пекло на Авдосі, на Бахмуті, на Авдіївському напрямку, всюди. Да. Але все одно це позиційна війна. Ніхто нікуди не наступає, ніхто не відступає. Кілометр туди, кілометр сюди, ну, кілометр туди, кілометр сюди. Ти ж розумієш? Да, але знову ж таки ми говоримо про те, що я маю на увазі Міністерство оборони, має забезпечити солдата, починаючи з носків, закінчуючи 155-м калібром. Ну, це, господи, ядерної зброї у нас немає, тому ми маємо забезпечити всі. І якраз це функція Міністерства оборони України. І я б хотіла звернутися, я знаю, що всі мої етери дивляться, слухають, документують, роздруковують за ніч, кладуть на стіл вранці підкреслене червоним олівцем. Я б все-таки звернулася до керівника Міністерства оборони, пана Умєрова. Де моя камера, скажи, будь ласка? От там. Да, хотілося б сказати наступне, що, будь ласка, я робила вже список рекомендованої літератури всім, хто прийшов в Міністерство оборони. Будь ласка, відкрийте Закон України про Збройні Сили України, Закон України про закупівлю військове забезпечення, інші підзаконні акти, подивіться функціонали, зосередьтесь, будь ласка, на основній функції забезпечення Збройних Сил України. Тому що неодноразово я керівництво Міністерства оборони казала, поки Генеральний штаб не сказав, що їм потрібно, це ваша відповідальність. А коли Генеральний штаб сказав, що їм потрібно, це відповідальність безпосередньо міністра оборони. Дякую за увагу. Амінь, алілуя, чи що там треба додати? Що його казати, якщо воно, звісно. Це у нас головний висновок цього ефіру. Дякую тобі дуже за розмову. Хоча, чесно кажучи, не, в мене волосся дибки стає від того, що говорить Дана. Якщо ви раптом не зрозуміли, друзі, передивіться ще раз відео ще раз. Просто ще раз. От дуже уважно переслухайте, що ми щойно почули. Дана Ярова, одна з головних дійових осіб, так би мовити, громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, відома бізнесвумен, волонтерка. Ну, хоча волонтеркою тебе вже називати, напевно, ну, волонтерка. Та теж. Чого? Тут зараз 10 машин викупляють для КСЛ. І скоро нормально буде дещо цікаве від пані Дани. Ой, але так, що тиха, я не скажу? Не кажи. Я бачив. Бомба-ракета. Чекайте на наступний проєкт. Що я казати, якщо воно, звісно. Да, чекайте на наступний проєкт. Він вийде 25 грудня. І це буде просто... Такого ще не було. Підарунок вам під ялиночку, друзі. Да. Дякую за увагу. Прорвемося.